Представники однієї з найпотужніших фінустанов світу – Європейського банку реконструкції та розвитку – продовжують співпрацю з Кривим Рогом. У ЄБРР схвально оцінюють ефективність раніше укладених угод із мерією, готові розширити діапазон співпраці. Ну і сьогодні хочемо продовжити наше співпрацю з основним проєктом – це повищення енергоефективності в бюджетній сфері, в рамках якої ми плануємо буде осуществлена термомодернізація 44 бюджетних учреждень. Аналогічний проєкт, ви, мабуть, знаєте, реалізується нами в Дніпрі, і там дуже хороші результати. І ми сподіваємося, такий же хороший, а може, і кращий результат буде досягнути тут. Підписанню нової угоди передувала підготовка. Міські бюджетні установи, які увійдуть до нового проєкту, пройшли експертну оцінку фахівців Євробанку. В цьому році ми розпочали наші роботи по енергоефективності. Ми провели багато консультацій. Я дуже вдячний банку, що направив в наше місто експертів, котрі відпрацювали, побачили все, підготували документи разом з нашими фахівцями. Програма має на меті зробити наші школи, дитсадки, лікарні енергоефективними, і щоб місто могло менше витрачати коштів, мати економію. Підписи на оригіналах та копіях, договір про підвищення енергоефективності криворізьких будівель із ЄБРР укладений. Більше 8 мільйонів євро – загальний кошторис проєкту. З них майже 6,5 кошти Європейського банку і близько 1,5 гроші міста. Решта – суми грантові надходження. Для реновації закладів освіти передбачено встановлення індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням споживання теплоносія, заміна вікон та дверей на енергозаощаджувальні. Завдяки реалізації проєкту 26 тисяч криворізьких учнів та вихованців дитсадків отримують покращені умови навчання. Яна Богославська, Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день.